Які питання до порядку денного? Можна ще доповнити? У мене перед очима службова записка, в якій йде мова, що 16 липня 2021 року, можна озвучити, до речі? Набирають чинності частина 2 та 3 статті 7 та 10 закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Вичерпний перелік осіб, які зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків, а також вимагати щодо рівня володіння державною мовою, визначені у статтях 9 і 10 закону. Особи, визначені пунктами 2, 5, 6, 8, 11, 12, 14 частини 1 статті 9 закону, мають засвідчувати рівень володіння державною мовою документом про повну загальну середню освіту. За умови, що такий документ підтверджує вивчення особою української мови як навчального предмета, дисципліни, або ж державним сертифікатом про рівень володіння державною мовою, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови. Прошу вас звернути увагу, що відповідно пункту 2 статті 9 до осіб, які зобов'язані володіти державною мовою, відносяться депутати місцевих рад. Відповідно, вищевказаного рекомендую дану інформацію винести на розгляд постійних депутатських комісій. А у нас що, хоч один є, який не володіє українською мовою? Я зачитав. Далі комісія працює. У нас таких немає. Шановні, ваші пропонування про викликання. Я хочу підняти питання про депутатську етику. Це стосується мене особисто, бо в вайбер-групі депутатській ви всі, я впевнений, всі прочитали таке произведення депутата Безушенка, там де моє ім'я теж упоминається. Це в контексті того конфлікту депутата Безушенка і помічника депутата Хакімова. Там в мою сторону було примінена інвентивна лексика, що я розчитую як публічне оскорблення. Так, я зараз відвічу. Давайте не будемо сесії переводити на це. Ні, я зараз відвічу. В регламенті є. Для цього є спеціальна комісія. Григорій Віталійович, коли в вашу сторону будуть примінені такі слова, як фуфла, мед, Примінялись. Тільки ж за українську мову. Со сторони вашого помічника. Я ще відвечу на цей вопрос. Я нахожу з цієї комісії, значить, во-первых, кожен вас приймає... Кожен воспринимається в міру своєї розпущеності. Там не було ні одного матерного слова. Начнемо з цього. По-перше, ти і твій депутат є провокаторами і оберігами, які... Слушай, ти провокатор в тому, що ти оці твої подлинні питання, скільки я замічав на сесії. Навіть взявся перший вопрос по відношенню до Наталії Лазінської, коли ти там щось виїскав, що вона неправильно там була, щось писала якусь назву громади на нашій громаді. Ти, якщо був би людиною, знаєш, то ти підійшов би перед сесією і сказав би, зробив би зауваження, це сказав би неправильно, це якісь зробив секунди і так далі. І це мене лічно до тебе ця неприязнь до тебе до Хакімова, що ви є. Не то, що провокатор, ви оце бачите, котика таких, як воно оце. Нехай бачать, кого вибрали. Вони обидва йшли по моєму округу. Ти ще не зняли, що ви все, що ти хотів, а що ти був із людиною, що ти... Ви приймаєте ту стратегію, навіть не читали. Так. А ти хочеш показати, що ти так думали, що ти... Мене не вибрали, вибрали їх двох по моєму округу. От хай дивляться. Володя, шановні депутати, я вас прошу. Так, да, хотіли ще підняти другий вопрос. По поводу твоєго, коротше, до того самого, що ти, не, да, що ти не оформлений як налогоплательщик, ти не предприниматель. Що, ну що, ти ось шмиці, ти Лазінського робив ось роботу, ти заробив 65 тисяч гривень за 10, я знаю лично це, заробив 65 тисяч гривень. Ну поїдеш у Лазінського. Так, я в нього, я знаю це лично. Інформація достовірна, що ти мені розказуєш, що ти не платиш за оренду в Домі культури, там де ти працюєш. Що це? Яка договорення? Ти що особлена? Ти що особлена людина, яка працює? Що? Чого я дуже молоду знавати? Я хочу знати. Чого я плачу за землю? Год близько 12 тисяч гривень плачу за землю. Плачу оренду, плачу налоги, підприємець. Ти що? Не така людина, як я.
Вопрос был не об этом. Да что не об этом? Так это, блядь. Я же прощаюсь, Бачишь, я, короче, говорю. Ты бухал, ты брачком, блядь, так.